Я можу сказати, що всі укриття працюють, але ж, на жаль, ви бачите, що відкриття сховища залежить від фізичної особи, від її стану, що вона робить, скільки часу займає йому відкриття цього сховища. Поясніть, як це має працювати? Починається повітряна тривога, а далі що? Сховище повинен бути визначений комендант. Якщо звучить повітряна тривога, комендант відчиняє вільні двері і надає вільний доступ будь-яким мешканцям до міста. Скільки часу цьому охоронцю понадобилось на відчинення дверей, слідство буде встановлено. Під час повітряної тривоги, за нашою вимогою, відкривається негайно. Коли ми проводимо перевірку, звичайно, комендант завжди знаходиться в сховищі, і комендант нам показує, як воно працює. Але під час вночі, під час повітряної тривоги, де знаходився комендант, ми вже будемо виясняти. Ми кажемо про те, що сховища повинні бути зачинені в звичайний час. Але ж коли звучить повітряна тривога, сховище відчиняється, надається вільний доступ. Тому цей проміжуток часу ми маємо зараз обстріли балістика. Час прильоту ракети дуже малий від часу надання повітряної тривоги, тому ми маємо такі наслідки.